Перший центр безпеки громадян у західному регіоні відкрили сьогодні у Білій Криниці. Побудовано його тут не випадково, адже поруч знаходиться дорога державного значення Київ-Чоп. Відтак рятувальники зможуть швидко реагувати на виклики. Центр має пожежний автомобіль та за кошти громади придбали авто медичної допомоги. Особливо важливий, так як тут буде знаходитися пожежний автомобіль і підготовлені, знову ж таки, бійці. Я скажу, навіть професіонали, які проходили підготовку і в Польщі, і яких ми навчали, і вони будуть готові швидко надавати першу допомогу. І, можливо, навіть домедичну допомогу до прибуття підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій. У центрі працюватимуть 12 добровольців, що пройшли навчання у Рівному та навіть Польщі. Андрій Моцик також вирішив долучитися до команди добровольців та допомагати у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Чоловік впевнений, що створення такого центру є необхідним. Ми не чекаємо, поки з міста приїде пожежна бригада, а якщо якесь возгорання виникає, самі перші ми, саме щоб надати домедичну допомогу людям, які є, і щоб воно не поширювалося полум'я. На базі центру працюватимуть не лише рятувальники-добровольці, а також працівники поліції та фельдшерський пункт. Правоохоронці Рівненщини долучились до його роботи та надалі будуть допомагати. Тут буде працювати дільничний інспектор поліції, а також група реагування патрульної поліції в складі 3 чоловік на постійній основі. Це дуже важливо, на мою думку, тому що рядом знаходиться траса Київ-Чоп, де, як правило, скоюються дорожньо-транспортні пригоди, і вчасно надати якусь первинну медичну допомогу, поліцейську допомогу людям. Зразу це буде зручно і комфортно, в першу чергу, для людей. Незважаючи, що побудували його досить швидко, всього за 6 місяців, селищний голова розповідає, що будівництво було нелегким, але все ж вона задоволена, що сьогодні його нарешті відкрили. 2 роки тому, в 2016 році, з ініціативи головного управління ДСНС у Рівненській області було запропоновано взяти участь у проєкті «Польська допомога» і створити на базі громад саме такі центри безпеки. У центрі є кімнати для навчання, дитяча кімната для поліцейських, душ та невеличка кухня. Усе необхідне у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Присутні на відкритті рятувальники задоволені центром та обіцяють, що вже недовзі такий самий з'явиться і у Рівному. Анастасія Шепетюк, Дмитро Грабовський, випуск новин.